Поруч зі мною капітан Дніпропетровського Дніпра Руслан Рутань. Руслане, сьогодні така визначна перемога. Три роки поспіль, от поки Хуан де Рамос біля керма Дніпра, Дніпро не перемагав. Сьогодні по-особливому налаштовувались на цю гру? Ну, звісно, звісно, не настраювалися. Да, на шахтер, мабуть, не потрібно настраюватися. От, серйозно готувалися, тому що опять-таки з ребятами поговорили, то, що ми вийшли на Севастополь спустя рукава, так, ну, можна так виразитися, мабуть, вот, що потеряли там очки незаплановані. Ми друг другу там пообіцяли, що виложимося сьогодні по максимуму на полі, і це победа, як, скажімо так, за ту гру, да, з Севастополем, извинення перед болельщиками. Ваша заміна – це привід того, що ви втомилися, чи якась інша причина? Ну, в принципі, тренер рішає заміни, я маю діло працювати. От, ну, звісно, легко не буває, так що як тренер взяли, так, так і виходить. Сьогодні ви був такий момент, відтинок часу, ви вели 3-0. От якщо перед грою вам сказали, що ви переграли Шахтар і з такою перевагою 3-0, давно чемпіона ніхто не забивав три м'ячі. Ну, дійсно, другий тайм дуже мощно провели. От, то, що, в принципі, то, що нас тренер просив. От, могли ще в першому таймі теж моменти були забивати. Тобто, як би, грамотно зіграли, в принципі, хорошо розібрали команду. От, в принципі, результат. Ну, пропустили, звісно, неприємно, але саме головне – побіда. От, ну, напевно, я сам не так обідно, все-таки день Шахтера. Сьогодні Дніпро-арена вщент була заповнена. Як грати при такій атмосфері? І чи хотілося б вам, щоб на кожен матч, незалежно від суперника, від рангу турніру, щоб на кожен матч заповнювався ваш стадіон? Ну, звісно, такому футболісту, да, неприємно, завжди приємно при такій публіці, при такій підтримці. От, трибуни сьогодні нас знали вперед. І я ж опять-таки повторюсь, да, хотілося б десь грою звинитися, да, за той предыдущий результат, який вийшов з Севастополем.